Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 грудня. Сьогодні у випуску. Шантажі, махінації. У Тростянецькому районі селяни відстоюють своє право власності на земельні паї. Соціальний, прозорий, реалістичний та перспективний. Проєкт обласного бюджету вже цього тижня розглянуть на сесії облради. Місія добра. Сумський обласний центр служби крові започатковує новий соціальний проєкт. Підписи на чистих аркушах замість договорів. Як наслідок – несплата орендної плати та самовільне розорювання громадських сінокосів. Мешканці Люджі Тростянецького району запевняють – аграрна компанія шантажує їх. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Пані Любов стверджує, за рік оренди свого земельного паю розраховувала отримати близько 10 тисяч гривень плати. Натомість не отримала ні копійки, бо відмовилась підписувати додаткову угоду, згідно якої компанія-орендар може передавати її пай іншим організаціям. Тепер куди той пай наш земельний, зовсім не ясно, непонятно. Де його шукати, у кого шукати, то землю, вони год пропользувались моєю, якраз год. Сьогодні 16 декабря, мені ніхто не виплачує, на тому основанні ти не підписуєш, ми не заплатимо. Но землю то пользувались. У селі Люджа працює три аграрні підприємства, якими керують місцеві жителі. Ці компанії, запевняють люди, виділяють кошти на ремонт доріг та об'єкти соціальної сфери, бо дбають про рідне село. На одному з цих агропідприємств працює і Віталій. Він так само не може отримати орендну плату від компанії «Рассвет Агро». Була в нас тут бригада в своєму селі, було все в нас. Зараз пара з Тамара Ніколаївна була в нас директор. Було все, ну як, ну устраювало нас все. Зараз взагалі перспективи на будущее взагалі ніякої. ТОВ «Рассвет Агро», яка орендує землі селян більше 11 років, припинила діяльність у червні 2017-го. Кому передала паї і хто має платити за них людям, не пояснюють. Були підписані договори на обробіток землі по нашому населеному пункту, і були підписані договори і на державну землю, в тому числі з цим підприємством. На сьогоднішній день вони в стадії ліквідації, тобто хто буде платити, дійсно ці договори залишаться, хто буде обробляти надалі землю. Тобто вся ця ситуація, вона ніким ніяк не роз'яснялась, ні представителями ПП «Рассвет Агро». Зараз нам кажуть, що сюди вроді має зайти агрохолдинг «Кернел», потім вже пішло, опять же, все по слухам, якась дружба нова. В общем, ситуація неоднозначна, люди обеспокоєні. Селяни розповідають, замість належно оформлених договорів людям пропонували підписати чисті аркуші. Натомість обіцяли оплату за пай із вищою орендною ставкою. Підписи тих, хто відмовився, запевняють, просто підробили. І чинність таких договорів селяни змушені оскаржувати в судах. 30 чоловік пішло на суди, пішла підділка повна документів на договорах, на продовження договорів. Пішов шантаж зі сторони їх, в якому сенсі. От гроші, підпишеш додаткову угоду, получиш. Із скаргами про шантаж до Люджанської сільської та Тростянецької районної рад звернулись майже 60 людей. На збори громади приїжджають і жителі найближчих сіл – Кам'янки, Кам'янецького та Криничного. Бо «Рассвет Агро» орендувала майже половину земель району. Підписуються чисті договори, людям даються. Ті, хто відмовляються підписуватися, взагалі не виплачується орендна плата. Розпахані всі сінокоси, людям жодної копійки не сплачується орендної плати, самовільно обробляють землю. Люди схвильовані, бо підписавши додаткову угоду, вони фактично погодяться на передачу паю третім особам та побоюються, можуть вже не побачити своєї землі. Складається враження, що якщо був ринок землі, на перше число вони готувалися, то щоб земля пішла і ми не повернемо. Що вони впишуть у ті чисті договори, я не знаю. У мене особисто у мами пай, я не зміг його забрати, хоча закінчився договір оренди. Згідно договору я сільський голова, не зміг забрати. Що рядова людина зможе забрати чи не зможе? Колишній директор компанії «Рассвет Агро» запевняє, організація не збанкрутувала, а об'єднується із іншим, більш потужним підприємством.
А є така можливість людям просто забрати документи, розірвати договір? Нет, юридической возможности такой нет. Чому? Потому что заключены договора на срок до 2027 года. Разорвать договор можно только через суд. Більше 200 жителів району зустрічаються у Люджанському будинку культури, аби почути, що буде із їхньою землею. Заступник директора компанії «Дружба Нова», до якої і передали паї, повідомляє, тепер землями користується кластер компанії «Кернел». Просить людей заспокоїтись і повірити підприємству. Я зразу офіційно заявляю, підписується договір з трьома особистими записами людини в договорі. Перше, це термін, коли підписаний договір. Щоб не було питань, що хтось одиничку доставив, восьмерку домалював і тому подобне. Друге, людина сама вписує відсоток орендної ставки. Тобто підписується договір на 10, вона пише 10% і малює 10%. І третє, вона чітко ставляє свій підпис, тільки свій, не кума, не брата. Орендну плату обіцяють виплатити найближчими днями. Усім, хто підпише додаткову угоду, збільшать відсоткову ставку. А за гектар орендованої землі сплачуватимуть 50 гривень на рік на розвиток інфраструктури. Така пропозиція людей обурює, бо впевнені, дорогу розбивають саме фури підприємства. А менше 17 тисяч гривень за 1500 гектарів орних земель – просто смішна плата. Не вірять і в процвітання компанії, з якої вже звільнили майже 30 місцевих мешканців. Скажуть «Геть!», а я вважаю «Геть їх нахрен отсюди!». Геть! Геть! На зібранні селяни складають звернення до районної та обласної ради, а також прокуратури та Нацполіції. Доведені експертизами факти підробки підписів громадян на договорах оренди землі, зроблені службовими особами ППР «Святагра». Друге – законність укладання або переукладання договорів оренди землі ППР «Святагра» у зв'язку з припиненням діяльності. Третє – випадки несплати орендної плати орендодавцям, власникам земельних паїв. Випадки шантажу власників земельних паїв службовими особами ППР «Святагра» при підписанні договорів оренди землі та додаткових угод до них. П'яте – сплата податку за землі державної власності на рівні 3%, що від грошової оцінки, що є недофінансуванням сільського бюджету. Шосте – практично повна відсутність допомоги в розбудові та підтриманні інфраструктури та соціальної сфери села. Якщо вимоги селян не виконають і не повернуть землю, люди обіцяють перекрити дорогу Тростянець-Харків. За свою землю, говорять, боротимуться до останнього. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Перші вибори в Чупахівській ОТГ Охтирського району, діяльність вже створених об'єднаних громад в Тростянецькому районі, соціальне житло для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Такими були топ-теми обласної апаратної наради. Цьогоріч, 24 грудня, відбудуться перші вибори в Чупахівській селищній об'єднаній громаді Охтирського району. За попередніми списками виборців, участь в голосуванні візьме майже 3000 громадян. Основним проблемним питанням у нас залишається доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями, включаючи наявність пандусів, усунення можливих проблем із внутрішнім і зовнішнім освітленням та, можливо, відсутністю опалення. Основне питання обласної апаратної наради – діяльність ОТГ в Тростянецькому районі. Вже рік як створена 6-тисячна Боромлянська громада. Завдяки децентралізації, каже її очільник, мають бюджет у 32 мільйони гривень. З них власні кошти – 17 мільйонів. Левова частка надходжень – податки на доходи з фізичних осіб. Плата за землю – акциз. Це дало змогу суттєво покращити інфраструктуру об'єднаних сіл. Зокрема, у селі Новгородському відкрили дитсадок, відремонтували Жигалівську сільську школу. А в опорний заклад придбали мультимедійне обладнання, замінили вікна та двері, зробили ремонт покрівлі. За кошти Китайської республіки облаштували комп'ютерний клас. Створено амбулаторію сімейної медицини. Але, як і в жодній ОТГ, не обходиться без проблем. Не вистачає нам, звичайно, автобуса. Хотілося б ще один автобус, щоб сел багато, 4, у нас тільки практично один автобус. Друге питання дуже серйозне – школа-інтернат. Ми створили громаду, хотіли, ну, люди потяглись до нас. І так вийшло, що на сьогоднішній день інтернат з нового року закривається. А це 47 людей. Остаються без роботи. Ще одна Тростянецька з населенням 21 тисяча утворилась в 2017 році.
Рішенням кількох сесій на балансі громади 7 шкіл, 2 дитсадки, дитяча музична школа, краєзнавчий музей і центральна районна лікарня. Я поясню, чому таке рішення було, тому що на наступний рік ми всі знаємо, що значна частка ПДФО прийшла в Тростянецьку ОТГ, і тому дуже великий дефіцит бюджету з'являється на наступний рік. І в разі створення збалансованості бюджету ми передали на баланс ЦРЛ міської ради. Головним завданням сьогодні є це забезпечення роботою і не скорочення, максимально не скорочення людей по центральній районній лікарні. Фактично, і там багато проблем, передовсім зв'язаних з тим, що дуже велика будівля лікарні, вона будувалася ще як санаторій, фактично, вона нічим не поступає в Сахтирські лікарні по мощності своєї, але, на жаль, вона енерго дуже ємка, фактично, біля 100 гривень метр кубічний виходить опалювальної площі, тому зараз нам розробляються термінові заходи, щоб у 2018 році залучити кредитні ресурси для того, щоб максимально робити утеплення цієї лікарні. Для раціонального використання ресурсів і залучення додаткових коштів Тростянецькій ОТГ планують перереєстрацію підприємств, енергоаудит будівель та моніторинг земель. Щодо розвитку мають кілька спортивних проєктів. Створять сучасний коворкінг-центр – креативний простір для навчання молоді у сфері малого та середнього підприємництва. І головне – бюджет приєднаних сільрад оформлюють як бюджет участі. Це означає, що кожен населений пункт під час публічних обговорень самостійно вирішуватиме, в якому напрямку розвиватися і куди вкладати кошти. Хотів би подякувати всім представникам Тростянеччини, які зараз до нас прибули, і сказати, що це показник, як має бути взаємодія. Да, не без проблем, але основна мета у всіх одна – розвивати район, розвивати громади, які знаходяться на території району. Без політиканства робити свою справу, і, яка визнається і на рівні держави. І головне, що люди реально відчувають те, що влада на місцях працює для них. Від похвали до попереджень губернатор Микола Клочко наголошує, кожен посадовець відповідальний перед законом за незалежне освоєння державних коштів. І дає доручення керівнику фінансової інспекції з наступного року перевірити всі проекти, сума яких перевищує 1,5 мільйона гривень, зокрема по Держфонду регіонального розвитку. Ще попереджаю кожного керівника райдержадміністрації, керівника розпорядника бюджетних коштів. Про те, щоб жоден акт, який ви підписуєте, не був таким, що не відповідає дійсності. Якщо хтось із вас напише, що державні кошти були використані належним чином, а насправді цього не відбулося, буде відповідати. І за державними коштами уважно слідкують всі правоохоронні органи за їх використання. Це не власна кишеня, знайомі, незнайомі, друзі, недрузі. Та от ми зробимо зараз, не встигли, зробимо у січні. Ні, так не буде. А коли я від когось почую, що там є на мене якісь посилання, то я особисто цим питанням займуся. Тому що є там деякі питання, коли натякають, так це з погодження. Я розкажу про погодження, про все інше. Є і приємна новина. Сумщина отримала 6 мільйонів субвенцій з державного бюджету. За них планують придбати 2 дитячі будинки сімейного типу, 9 соціальних квартир для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кошти на рахунках місцевих бюджетів з четверга минулого тижня. Тобто перевірте, будь ласка, наявність коштів, зв'яжіться з місцевими казначействами. Якщо є якісь проблемні питання, будь ласка, служба справи дітей, я особисто готовий включатися. Ми до четверга повинні повністю закрити це питання. У подальшому на умовах співфінансування з місцевими бюджетами планують забезпечити соціальним житлом близько 100-130 дітей області. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Чи з'являється газ у будинках, вимагає контролювати мер Сум. Наполягає також на терміновому засіданні загальноміського штабу, на якому хоче бачити представників Суми газу. Окрім цього, на міській апаратній нараді Олександр Лисенко піднімав питання щодо процедури закупівель управління капітального будівництва та харчування у дитячих закладах міста. А військовий комісар Сум відзвітував про підсумки осіннього призову.
На початку наради міський голова просить звіту про ситуацію із відновленням газопостачання у будинках сумчан. Його заступник з ЖКГ Олександр Журба доповідає, 5 будинків вже з блакитним паливом. Нині вирішується питання щодо решти. Щоправда, присутні в залі представники громади нарікають, 4 будинки, про які йшлося у звіті, не мали проблеми з газом. Міський голова вимагає з'ясувати ситуацію і доручає провести друге засідання загальноміського штабу, який був створений на позачерговій сесії міськради, та запросити туди представників Сумигазу. Окрім подачі газу, планує обговорити програму співфінансування для встановлення індивідуальних лічильників. Щоб вони вже чітку інформацію надали, як відбувається, скільки підключено, і головне, як ми далі будемо виходити з даної ситуації. Ми розуміємо, що це питання потрібно піднімати в залі Верховної Ради, тому що, на жаль, але 100% і швидко вирішити це питання нам на нашому рівні дуже складно, тому що це величезне фінансування. Представник Сумитеплоенерго звітує, тепловий сезон проходить без проблем. Але якщо в мерії скарги є, спрямовувати їх на підприємство. Всі звернення щодо надання послуг з опалення гарячого водопостачання Сумитеплоенерго буде приймати самостійно і розглядати також самостійно. На сьогодні дана інформація житловим організаціям услуги 1580, щоб скарги направляли нам. Будь ласка, якщо немає телефону по усним зверненням, 786-738. І аварійна служба цілодобово 22-23-39. Окрім цього, тепловики попереджають, згідно із законом про комерційний облік, мешканці, які самовільно втручатимуться у роботу внутрішньобудинкових теплових мереж, нестимуть відповідальність за наслідки. В кожній сумській школі та дитячому садочку перевірили якість харчування, доповідає начальник міського управління освіти. На сьогодні всі дошкільні заклади, всі школи були охоплені перевіркою. Суттєвих недоліків не виявлено, але недоліки були, звичайно, і тому комісія закладів, в яких були недоліки, обов'язково перевірила виконання недоліків. Ми зробили такий детальний дуже розгляд цього питання. Це буде виставлено на сайт і подано заступникам і міського голові. Міський голова просить звертати увагу не тільки на якість харчів, але й на умови, в яких їдять діти. У міському управлінні капітального будівництва провели відкритих торгів по системі «Прозоро» на суму майже 250 мільйонів гривень. Із основних об'єктів цієї будівництва доріг, такі як вулиця Роменська, СКД, Зеленко і термомодернізація будівель на 24, на 25, на НВК 16, ну і основне – це внутрідомові дороги. Тому вся процедура була проведена згідно чинного законодавства. По двом процедурам правоохоронні органи звертались до суду, але суд вирішив все на користь управління капітального будівництва. Олександр Лисенко вимагає більш детальної інформації. Особливо його цікавить, скільки коштів вдалося зекономити. В чому наша з вами сила? Наша з вами сила в тому, щоб ми чітко сказали, що по системі «Прозоро» нам вдається економити кошти. І ці кошти ми далі пускаємо на розвиток нашого міста. І бажано казати цифрами. От так, як зараз ще раз повторимо. 16% – це 39 мільйонів було заощаджено для міського бюджету, для громади нашого міста, на які ми ще більше зробимо доріг, ще більше зробимо тротуарів і ще більше закупимо і тролейбусів, і автобусів. І так будемо продовжувати і далі. План осіннього призову на строкову військову службу виконаний на 75%. Про це звітує військовий комісар Сум. За його словами, це один із кращих результатів за останні 6 призовів. Виклик на призовну комісію підлягало 2917 чоловік. З'явилося 2254. Не з'явилося 663. Визнано придатним до військової служби 2121. Призвано 58. Надано відстрочку від призову 1876. Військовий комісар наголошує, під час наступного весняного призову планується відправити до Збройних сил щонайменше 80 юнаків віком від 20 до 27 років. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.
соціальний, прозорий, реалістичний та перспективний. Таку оцінку дали проєкту обласного бюджету на 2018 рік учасники бюджетних слухань у Сумській обласній раді. Зведений кошторис на 2018 рік збільшений на 11% від минулорічного. Показники бюджету розвитку вищі минулорічних у п'ятеро. І вперше за останні кілька років Сумщина матиме 2% ренти від видобутку нафти. Більш ніж за два тижні до Нового року на Сумщині презентують проєкт обласного бюджету 2018. Планується, що доходи обласного бюджету у 2018 році складуть 7,9 мільярдів гривень. В тому числі прогнози надходження власних доходів без врахування транспорту з державного бюджету – 937 мільйонів гривень. 100% забезпечено у фінансуванні захищених статей від видатків бюджету, в першу чергу заробітна плата працівників бюджетних установ в галузі освіта, охорона здоров'я та інших. Керівник департаменту фінансів говорить, за останні роки проєкт обласного кошторису – один з найкращих бюджетів за своїми показниками. Бюджет на наступний рік збільшується більше, ніж на 11%. Він забезпечує, доходна частина в повному обсязі забезпечує потреби наших закладів, виконання наших програм. Якщо порівнювати бюджет, який ми приймали в минулому році, і той, який ми зараз приймаємо, то ці показники значно збільшуються. І сума ця майже в 5 разів перевищує показник минулорічного прийняття бюджету. Наступного року Сумщина матиме в бюджеті рентну плату за видобуток нафти. Це результат наполегливості обласної влади у питанні компенсації за використання природних ресурсів області з боку «Укрнафти». З 2018 року в нас буде надходити до обласного бюджету 2% рентної плати з видобутку нафти. Голова бюджетної комісії обласної ради з власного досвіду говорить про ризики бюджету. Ми повинні наскоко взяти під контроль доходну частину бюджету, виконання своїх зобов'язань кожним районом, містом по кожному виду податку. І тільки тоді ми зможемо виконувати ті функції, які на нас положені. Це і робочі міста, це і доход населення, це і використання природних ресурсів ефективне, це і відродження галузі економіки. Основним джерелом наповнення дохідної частини загального фонду обласного бюджету залишаються податки з доходів фізичних осіб. Це майже 700 мільйонів гривень. Ще одне джерело надходжень – податки на прибуток підприємств приватного сектору економіки. В обласній раді наш Білопільський район представляє аж 8 депутатів. Тому якби з одного боку у нас є можливість впливати на ці процеси, але з іншого ми бачимо, що без розвитку економіки, без підтримки малого бізнесу, без тих програм, які інвестуються в розвиток, а потім уже отримують бюджетні кошти, нам нікуди рухатись. Це, наверное, вперше приймається так бюджет, проводиться общественне слушання, вже засідали голови фракцій, які вносили свої пропозиції по бюджету, так як ми, як представители народа, ездим на свои округа и видим, какие проблемы. В первую очередь мы предлагали, чтобы увеличили финансирование это на медицину, на образование, на спорт. Это социальная сфера и социальный захист. На бюджетних слуханнях презентують програму соціально-економічного розвитку Сумщини на 2018 рік. Важливо, що вона базується саме на співвідношенні доходів і видатків обласного кошторису і враховує всі основні заходи, які планують в обласній і районних адміністраціях та в обласній раді для реалізації стратегії розвитку області до 2020 року. Я не пам'ятаю такого року, та коли ми бюджет розвитку області на початку року саме закладали в такому обсязі близько 50 мільйонів. Це вагомий ресурс, не 300, не 400 тисяч, а починаємо рік із таких солідних капітальних вкладень, які будуть направлені саме на реалізацію інвестиційних проєктів програм соціально-економічного розвитку області і спрямовані на саме на розвиток території, на поліпшення матеріально-технічної бази, закладів освіти, охорони здоров'я, культури. Це і розвиток промислового комплексу, підтримка малого підприємництва, це і залучення коштів державного бюджету, міжнародної технічної допомоги, залучення коштів обласного бюджету. Олександр Сітак говорить про важливість додаткового фінансування з обласного бюджету на підтримку малого бізнесу на території області. Зокрема, компенсацію відсоткових ставок по банківських кредитах. На наступний рік ми суму цю подвоюємо, компенсації, спрощуємо процедуру.
Велику роботу з залученням додаткового фінансування з обласного та державного бюджетів започаткували на свій розвиток об'єднаних територіальних громадах. Причому виділяють зі своїх бюджетів навіть до 50% вартості проєктів. Ми вже оголосили конкурс, десь близько 200 мільйонів нам вдасться залучити коштів державного бюджету за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. На сьогодні у нас вже подано близько 130 проєктів, це на суму близько 400 мільйонів. Ми конкурс продовжили до 21 грудня, чекаємо ще пропозиції. Майже 10 мільйонів гривень в обласному бюджеті 2018 року закладено на підтримку учасників АТО. Ще понад 1 мільйон гривень – на допомогу інвалідам та родинам загиблих. Серед новацій впроваджені в дію програми сталого розвитку туризму – 1,5 мільйона гривень. І вперше 457 мільйонів на ремонт і утримання доріг місцевого значення. Головний фінансовий документ області на 2018 рік вже цього тижня мають затвердити депутати на пленарному засіданні сесії обласної ради. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Новосілля для районного ЦНАПу. Жителі Сумського району вже 5 років користуються вдосконаленою системою адміністративних послуг. А тепер ЦНАП став для них ще доступнішим. Вагомі зміни відбуваються і в медицині. У районній лікарні відкрили оновлений рентген-кабінет. Подробиці – далі. У Сумському районі ще в 2005 році відкрили центр видачі документів дозвільного характеру. Через 7 років його переобладнали в ЦНАП на другому поверсі РТА. Цього року офіс переїхав на перший поверх, де значно більша площа – 127 квадратних метрів. Тут зробили капітальний ремонт для відвідувачів і з дітьми облаштували дитячу кімнату. Таке осучаснення районному бюджету обійшлося в 400 тисяч гривень. Ми довго йшли до цього, як завжди. То коштів не вистачає, як хтось говорив, то розуму, то смілості. Зробили – вдалося. Зручне місце, зручні послуги. А головне, що тут також працюють люди, з якими приємно мати справу, які зовсім іншим підходом, не по-старому, по-бюрократичному, як раніше це було, ставляться, дійсно по-новому ставляться до людей. У ЦНАПі надають 53 адміністративні послуги. За останній рік ними скористалось 10 тисяч жителів Сумського району. У цьому році статистика до збільшення звернень стосовно документів дозвільного характеру. Це висновки Державної землевпорядної експертизи, обов'язкової первинної, щодо відведення земельних ділянок у власність. Ще одна важлива подія для жителів Сумського району – відкриття власного рентген-кабінету в центральній районній лікарні, якого і медики, і пацієнти чекали 14 років. Адже весь цей час користувалися обладнанням 5-ї міської лікарні. Враховуючи те, що вільних приміщень не було, ми добудували, зробили реконструкцію поліклініки і добудували нове приміщення для розташування цього рентген-діагностичного комплексу. Ремонт рентген-кабінету, який відповідає всім нормам радіаційного захисту населення, обійшовся районному бюджету у 620 тисяч гривень. Сам рентгенологічний апарат безкоштовно передали з обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення. Обладнання не нове, тож 145 тисяч гривень спрямували на заміну запчастин. З появою цього кабінету у нас є ось рентгеноскопічний апарат, маємо, за допомогою якого ми можемо робити якісні дослідження шлунково-кишкового тракту. За останні часи було придбано як оцей новий апарат РУМ-20М, а також було придбано палатний рентген-апарат «Індіаграф», який використовується безпосередньо в палатах біля пацієнтів. Також було придбано дентальний апарат рентгенологічний. Ми маємо можливість робити знімки зубів. Нині в районній лікарні впроваджують телемедицину. Це віддалена консультація кваліфікованих лікарів через інтернет по діагнозу чи схемі лікування пацієнтів на селі. Ми купили апарат, який має змогу приймати кардіографії там, з кожної амбулаторії сільської нашої. В кожну амбулаторію сільського ми купили відповідний апарат UCART, який передає нам дані електрокардіограми. І наш лікар функціональної діагностики, він шифрує і також надає інформацію через комп'ютер. І вже лікар або нема лікаря на селі, фельдшер, медична сестра має змогу отримати результат, як працює серце. У районному центрі первинно-медико-санітарної допомоги говорять, на рівні первинної ланки медицини працюють над забезпеченням повноцінної роботи амбулаторій у новостворених громадах.
Заклад зареєстрований в системі eHealth, яка передбачає фінансування в подальшому закладів охорони здоров'я. І на даний час ми чекаємо старту реєстрації лікарів і декларації з пацієнтами. Потім в рамках реформи ми проводимо комп'ютеризацію закладів охорони здоров'я первинної ланки з метою забезпечення як електронного реєстру, так і телемедицини. Крім 6 ОТГ Сумського району, в Сумській центральній районній лікарні обслуговують жителів села Бобрик з Верхньосировецької громади. Має намір приєднатися і Миропільська Краснопільського району. Проте в Сумському районі сусідам у медичній допомозі не відмовляють. До речі, похвастаюсь нашими керівниками громад, громадами, взагалі як такого діління, що ми громада, а ми сільська рада, яка не війшла, немає. Ми як єдиний живий організм у районі, ми дуже дружні, досить такі активні і, я вважаю, в багатьох напрямках передові. Якісна і доступна медицина на селі – один із ключових напрямів у роботі районної влади. Протягом наступних 2 років, говорить Геннадій Дорошенко, на розвиток медицини в Сумському районі планують виділити близько 35 мільйонів гривень. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На Роменщині відновлюють історичну справедливість. 16 грудня в селі Андріївка після 10 років забуття освятили історичну пам'ятку – відбудований Свято-Миколаївський храм. Такий подарунок громаді до храмового свята зробив керівник місцевого фермерського господарства, представник аграрної партії Іван Кривозуб. На подію зібралися всі місцеві та гості із сусідніх сіл. Освячували храм 2 єпископи – Сумський Мефодій та Білгородський Іоасаф. Жителі Андріївки у піднесеному настрої. Цьогоріч День Святого Миколая храмове свято рідного села відзначатимуть у власній церкві, якої не бачили декілька поколінь селян. Помнимо, як бабушка ще розказувала, що тут була церква. Да. У нас храмове свято на Миколая і у Андріївців, і у нас Яганівців, бо була одна земля, один пан був, це ще до революції. О, так говорять старі люди. Бабуля моя Пороска і друга Пороска, мама Марія, завжди казали, що в Андріївці сама була краща церква. Сюди ходили ну, і діти, і дорослі, вінчалися тут. Найкраще ж історію Свято-Миколаївської церкви та села знає місцевий фермер. Іван Кривозуб досконало вивчив всі дати з історії та імена, починаючи з роду Маркевичів до Розумовських та Рібніних. Я вам можу розказати, що історія Андріївки починається з 1700 року. Микола Григорович Рібнін у 1826 році захотів побудувати церкву Свято-Миколаївську. Він зробив проєкт усе, але цей проєкт із Георгієм єпископом Полтавським не був согласований перед початком будівництва, йому не дали дозвіл на будівництво. Вони попадають в великі борги, і їх назначають опікунську раду, і вони виїжджають за кордон. Повертаються в 1842 році і зразу будують оцю церкву. Ця церква має історичну цінність. Тут в 1843 році був Тарас Григорович Шевченко. Храм з майже 200-літньою історією переживав різні часи. У 36-му році з нього скинули куполи, з 43-го після воєнні роки тут працював сільський клуб. А з 60-х і майже до сьогодні був зерносклад. Тепер в селі відновили історичну справедливість. Кожен в Андріївці знає, що Свято-Миколаївський храм в рекордні строки відродився з ініціативи і коштом місцевого аграрія Івана Кривозуба. Лише 8 місяців знадобилося будівельникам, аби підняти будівлю практично з руїн і встигнути з подарунком до храмового свята. Оновлений храм освячують єпископ Сумський та Охтирський Мефодій та запрошений єпископ Білгородський, Обоянський і Осав служать і першу святкову літургію. Прийшов час, що патріоти українські, ну а ви всі патріоти, раз ви відновили таку святиню чудову, відновили цей храм. Я хочу подякувати в першу чергу Кривозубу Івану Миколаївичу, який мав віру, мабуть, більшу, ніж мої священники, бо ми казали, що неможливо відновити цей храм. Ми дуже раді, усі прихожани, що у нас є цей чудовий храм, бо кожна людина має тепер змогу прийти, відчути духовну допомогу, відчути якусь розраду, прийняти святе причастя, посповідатися і розкаятися у своїх гріхах.
Місцеві говорять, завдяки фермерському господарству, керівником якого є Іван Кривозуб, селяни мають добре оплачувану роботу, отримують непогані кошти за орендовані паї, а село живе і розвивається. Подивіться на окружні села. Людям нема де ні копійки заробити. Вони живуть тільки із того, що вдома придбають. Ми ж маємо і для себе заробити, і маємо як все, що потрібно і що ми хочемо. Навіть ті маленькі бажання в мене, як у жінки, я можу свободно виконати. І це тільки дякуючи Івану Миколаївичу. Фермерське господарство Кривозубів обробляє майже 3000 гектарів земель в Роменському та Липоводолинському районах. Має більше як 500 голів ВРХ. Утримує соціальну сферу – дороги, школи, культуру і навіть спорт. В настоящее время мы, аграрии, не только успешно ведем наш аграрный бизнес, но и восстанавливаем в селах историческую справедливость. Я хочу сказать, что именно местные товаропроизводители больше всего заботятся о селах, потому что здесь они живут сами, здесь их живут дети, и они более душой проникнуты к этим местам. Это такое намолене место, и вы понимаете, как это приятно, что відроджується воно. Хоч село невелике, тут 350 тільки жителів, але рядом, які села більші, і вони почнуть сягати сюди. Скажем, Пасху люди будуть приходити святить, і всі інші свята. І дуже добре, що я дуже радий, що у нас і мої колеги, члени аграрної партії, як би там не було, аграрії, відроджують духовність. І, скажем, Івана Миколаївича через там 100 років не буде, а храми вже цей останеться стоять. Соціально відповідальний інвестор – ось запорука успішного розвитку села Андріївка, впевнені місцеві жителі. Бо в такому партнерстві можна багато зробити на користь громади. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Радійте життю. Виставка дитячих малюнків із такою назвою відкрилася у Сумському обласному центрі служби крові. Маленькі пацієнти онкогематологічного відділення у такий спосіб вирішили віддячити закладу, а також всім, хто свого часу поділився із ними часткою своєї крові. Натомість особливим відвідувачам у центрі провели цікаву екскурсію, а також розповіли про нову ініціативу Центру служби крові – благодійний проєкт «Місія добра». Усі подробиці – далі. Червоні кульки на стелі, стіни прикрашають численні малюнки. Так яскраво тепер виглядає зала обласного центру служби крові. Аби так було, постаралися батьки і малеча. Протягом місяця діти за допомогою волонтерів 21-ї школи готували закладу особливий подарунок. На цих світлинах не лише малюнки, а й побажання всім тим, хто колись простягнув їм руку допомоги. Я дякую вам, донори, що ви спасли моє життя та інших людей, та продовжуєте спасати. Вітаю вас з Новим роком, та щоб ви ніколи не хворіли. 10-річний Андрійко міцно тримається за мамину руку, хлопець хвилюється та водночас із цікавістю розглядає все навкруги. Адже вперше бачить місце, звідки приходить допомога таким, як він, дітлахам. У мене був досвід отримання крові в Києві і тут у нас сама. Я хочу сказати, що наші умови, нашого сумського центру, не порівнюємо з тими умовами. Тут це дійсно на вищому рівні, це дійсно високий європейський рівень оказання такої необхідної допомоги. Юні відвідувачі центру на власні очі побачили, як відбувається донація та на якому обладнанні працюють фахівці. У центрі говорять, завжди готові підтримати та називають своєю головною місією допомогу людям і перш за все дітям. Життя змінюється, і тільки від нас залежить, в яку сторону вона буде змінюватися. От ми хочемо, щоб вона змінялася к лучшому. Наш центр, наші всі співробітники. Подібні виставки для Центру служби крові – вже добра традиція. Заклад тримає постійний зв'язок із громадською організацією «Батьки онкохворих дітей». Її очільниця Оксана Смольникова пригадує випадок на прогулянці, що перевернув її свідомість та дав назву сьогоднішній експозиції. Моя дочка біжала рядом в припрыжку і говорить: «Мама, о чому ти думаєш? Житті потрібно радуватися». І от ці слова мене настільки зацепили. Батьки, чиї діти захворіли на рак, попри усі труднощі, намагаються не здаватися та з оптимізмом і вдячністю дивитися в майбутнє. Окремий стенд займають світлини і картини Саші Суворової. Дівчина, на жаль, пішла з життя, але рідні не забувають про тих, хто увесь цей час допомагав їм боротися. Благодаря їм, в общем-то, мій ребенок мав шанс, да, і жити, і творити. Там представлені Сашини роботи. Вона рисувала, ще була дуже творчою особистістю.
от себя лично, как мама, которая столкнулась с проблемой онкологии и необходимости донорской крови для моего ребенка, и от всех остальных мам, которые сейчас с этим сталкиваются. Хотела сказать огромную благодарность как донорам, так и сотрудникам центра, которые делают такое большое дело, дарят шанс на завтрашний день детям. Тихим подвигом в ім'я інших назвав донорство В'ячеслав Ганіч, офіцер Нацполіції. І справді, виконуючи високу соціальну місію, донор робить головне – повертає до життя тих, хто потрапив у біду. Обласний центр служби крові спільно із Сумською єпархією Української православної церкви та громадською організацією батьків онкохворих дітей започатковує соціальний проєкт «Місія добра», головна мета якого – популяризація і пропаганда донорства, зокрема благодійного. В своє время многие люди помогали нам, когда мы были на лечении в отделении. А сегодня мы хотим поддержать вот это движение безоплатного донорства для того, чтобы оно было, чтобы своевременно, здесь и сейчас, у них была та или иная доза крови. А вже 20 грудня працівники Центру служби крові разом із Центром позашкільної освіти відвідують із концертами, подарунками відділення онкогематології, аби малеча зустріла свята у гарному настрої. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. 52 види риб, 12 видів тропічних рослин, а ще птахи, тварини і оригінальні поробки. Все це на власні очі побачили діти працівників агрофірми «Вікторія». Напередодні Дня Святого Миколая керівництво вирішило влаштувати для своїх працівників та їхніх родин особливий сюрприз, який саме – дивіться далі. Цій допитливій малечі дощ за вікном аж ніяк не перешкода. За дверима Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді їм відкривається цілий всесвіт із його пухнастими, гладкими, мовчазними або ж навпаки надто говіркими мешканцями, як то папуги-нерозлучники. Коли бачать якусь небезпеку, то вони піднімають крик. Тобто таким чином вони захищаються. Поруч із тваринним світ рослини. В одній з кімнат закладу освоїлись рослини, які мешкають у пустелях і напівпустелях земної кулі. Зверніть увагу, у них таке цікаве пристосування виробилось. У них ось такі голочки є, да? Ці голочки – це видозмінені листочки для того, щоб менше випаровувати воду. А де вони запасають свою воду? Запасають вони цих таких пласких стеблах, зрозуміли? Урок з біології діти засвоїли добре. Кактуси зберігають воду у листочках, чи як то називається. Особливий же захват у малечі викликали яскраві мешканці підводного царства. Мені тут сподобалось, як плавають рибки в акваріумах. Мені подобались прикраси з бісера. Агрофірма нам влаштувала такий подарунок. Ми відвлеклись від наших робочих буднів, привели з собою дітей, їм дуже цікаво. Тут багато чого нового для них. Погода нас радує, тому треба дітей забавляти чимось новим, чимось цікавим. Дочка, так. Ну, цікаво, вона без мене зараз ходить, вона ходить за екскурсоводом, їй цікаво, що розповідають, вона любить дуже слухати, в неї багато питань, що, чому, звідки. Тому проводимо так екскурсії. Я за нею тільки хожу слідом. Два тижні тому агрофірма «Вікторія» привозила для мешканців Сумського центру еколого-натуралістичної творчості сою, кукурудзу, пшеницю та овес. На знак подяки керівництво закладу запросило аграріїв та їхні родини до себе на екскурсію. Пізнавальними та надзвичайно цікавими для діток стали відвідини кожної з кімнат центру. Пшениця. Вона приємна, вона сухенька, в неї тіло. Коли ви придивитеся, в неї очі мутні. Бачите, які? Ви не бачите там зразки. Вона готується до линьки, вона скоро полиняє. Зараз вона реагує, бачите, які рухи в неї такі. Вона язичок висовує і принюхується таким чином. Не ядовита. У час комп'ютерів та інтернету кожне таке живе спілкування на вагу золота, говорять батьки малечі. Самі ж діти не приховують радісних емоцій, бо коли ще випаде така нагода віч на віч поспілкуватися із представниками дивовижної флори і фауни. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. На все добре, залишайтеся з АТВ.